Ви слухаєте «Український час» – радіопрограму, яка більше як півстоліття служить українській громаді у Монреалі та в цілому світі. Слава Україні! Вітаємо вас, шановні друзі, на хвилях українського часу – радіопрограми, що транслюється в районі міста Монреаль. Перед мікрофоном Оксана Шак. Сьогодні 18 травня. Впродовж години на хвилях багатомовної радіостанції СФМБ пропонуємо вашій увазі. Розмова з українською режисеркою Венерою Ібрагімовою та поеткою Оксаною Гурською про моновиставу у полоні, заплановану на 26 травня у Домівці УНО. Новини з України. На завершення у релігійній рубриці «Благовісник» Української православної церкви в Монреалі ви почуєте пасхальне послання митрополита Київської всієї України Епіфанія про роль церкви під час війни. 18 травня 1944 року сталінський режим здійснив свій черговий злочин – депортацію кримських татар. А після довгого шляху додому тисячі кримців уже у 2014 році були змушені покинути рідний півострів. Нині, як і 80 років тому, необільшовики репресують Кремли, а Україна бореться за свою цілісність. Україна стоїть і вистоїть, а місце окупанта – на смітнику історії. Об'єднані не лише українці, а й представники багатьох інших національностей довкола нас. Дякуємо кримсько-татарському народові, який разом з нами у цій боротьбі. Ми повернемо те, що нам належить. Усі кримські татари і усі українці повернуться додому. І вічна пам'ять жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Вічна пам'ять усім невинним жертвам радянського та рашистського режимів. Британське видання The Guardian склало список найкращих переможних пісень в історії Євробачення та помістило хіт української співачки Джамали 1944 на третє місце. Перші рядки цієї пісні про етнічну чистку кримських татар Сталіним і були написані у 2014 році українською мовою. У пісні Джамала співає про депортацію кримських татар. Розповіді про цю подію Джамала чула від своєї бабусі Назелхан, що пережила це. З нагоди сумної річниці відкриваємо програму цією піснею. When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not killed, not killed. Where is your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Я жима, то я маю. Мен уярди, я шалмаю. Я жима, то я маю. Я ж повинна твою мати.
Ви прагнете забезпечити своє фінансове майбутнє та мрієте про фінансову стабільність? Українська каса допоможе вам у цьому. Наші досвідчені фінансові радники доступно пояснять, як по максимуму використовувати всі переваги зареєстрованих державних рахунків, таких як RRSP французькою РР і TFSA французькою СЕЛІ. Завдяки нашим гнучким і вигідним рішенням ви можете заощаджувати на пенсію або довгострокові проекти, мінімізуючи сплату податків. Не відкладайте планування свого фінансового майбутнього. Зателефонуйте сьогодні за номером 514-727-9456, опція 8, щоб домовитися про зустріч з одним із наших радників. Українська каса – ваш надійний фінансовий партнер. Education. Community. Heritage. The exhibit on the left has been lovingly preserved. And the arts. The Shevchenko Foundation supports it all. The Shevchenko Foundation provides grants to the community that promotes the development of Ukrainian culture and heritage in Canada. Find out how you can get involved. Visit theshevchenkofoundation.com today. Підпишіться на YouTube-канал Українського часу, і ви матимете змогу слухати наші програми у будь-який зручний час. Деталі опубліковані на веб-сторінці Українського часу за адресою ukrainiantime.com. Не забудьте вподобати сторінку Ukrainian Time на Facebook, і ви будете одним із більш як 6 тисяч фоловерів, які першими дізнаються про цікаві новини з усього світу. Творчий благодійний захід, присвячений другим роковинам полону українських захисників міста Маріуполь та військових полку Азов, відбудеться 26 травня у приміщенні Українського національного об'єднання у Монреалі. У рамках заходу планується фотовиставка «Очі Маріуполя», а також перегляд моновистави Венери Ібрагімової в полоні, поставленої на вірші Оксани Гурської з книжки «Люди зі сталі». Обидві учасниці, Венера і Оксана, новоприбулі з України. Говорять, що створили виставу на дуже болючу тему, але вважають, що це необхідно говорити в світові. Подробиці у репортажі Наталі Федосєвої. Вітаю, шановні радіослухачі! Сьогодні говоримо про виставу про захисників Маріуполя української режисерки Венери Ібрагімової на вірші української поетки Оксани Гурської, чоловік якої наразі залишається в російському полоні, і за 2 роки жодного контакту з ним. Оксана розповідає, що писала вірші, щоб підтримати чоловіка, який на початку повномасштабного вторгнення вже воював на передовій. Коли я йому бажала тихої, спокійної, мирної ночі, він один раз не стримався і запитав мене, а що це таке мирна ніч? Я кажу, ти вже навіть не пам'ятаєш, як це буває. Він каже, так. Ні в якому випадку він не жалівся, щоб ніхто не переживав за нього. А лише оця фраза показала, настільки там було жахливо. Ні їжі, ні води, ні комплекту, ні ліків. І тисячі поранених були, які помирали там від необроблених ран, від того, що неможливо було надати допомогу адекватну. Лікарі там були, але робити операції безопераційні посеред великої зали, без нормальної кількості антибіотиків, обезболюючих і наркозу, коли відрізають руки, ноги, це просто жах. А поряд лежать такі ж поранені, чекають своєї черги. Я не знаю взагалі, як вони все це витримали, як вони вижили. І полон – це, мабуть, був єдиний вихід на той час після смерті. І вони ним скористалися, виходили в полон довго, з 16 по 20. Вони знищували свою зброю, свої документи, особисті речі, щоб якомога менше інформації дати про себе ворогу. І все-таки хоч трохи, але сподівалися, що ті домовленості, які були досягнуті між керівництвом окупантів і керівництвом полку Азов, що вони хоч трохи будуть виконуватись. Але, на жаль, порушення почалися від самого початку. Коли почався полон, все-таки вона сподівалася, що це буде 3-4 місяці, як і обіцяли, говорить Оксана. Але коли відбувся теракт в Оленівці і загинуло понад 50 чоловік, а більше 100 отримали поранення, вони зрозуміли, що обмінів не буде і просто так українських хлопців не відпустять.
Обміни були і відпускали тільки лікарів, жінок і тяжкопоранених. Але понад 900 наших захисників досі залишаються в полоні. Що зараз спонукає нас діяти, це те, що їх засуджують фейковими судами, ДНР. І, звичайно, без адвокатів всі ці свідчення і признання вини, от це все вибито. Вибито на, під час катувань і тортур, що хлопці самі на себе наговорюють, лише би їх припинили ці тортури. Бо тортури – це просто жахіття. Дуже багато вже свідчень. Хлопці, які повернулися, вони потихеньку-потихеньку починають розповідати і давати свідчення. І не тільки українським органам, але і звертаються до міжнародних судів для того, щоб припинити це жахіття в 21 столітті. Витримати це неможливо. Це кожного дня безсоння, сльози, це просто розпач. І кожного дня ти збираєш себе докупи і говориш: «Оксано, ти сильна жінка, ти маєш жити, на тобі, від тебе залежить дуже багато людей, і ти сталева, і ти маєш його витягнути з полону, щоб він зміг повернутися живим і зміг зібратися і повернутися сам до себе. Він має жити». Оксана вважає, що потрібно поширювати інформацію про жахи російської війни в Україні. Тому активно включилася у волонтерство в Торонто і Ванкувері і інших містах Канади, організовувала більше 120 заходів, залучала інші громади. А у листопаді 23-го року опублікувала збірку поезій «Люди зі сталі», присвячені оборонцям Маріуполя. Всі кошти від продажу книг спрямовуються на реабілітацію військовополонених та підтримку їхніх родин. Туди війшли не тільки мої вірші, а вірші ще 5 авторів. Це жінки, матері, дружини, які втратили своїх рідних, які пишуть для себе так само, шукаючи віддушину і спасіння в цих віршах, виражаючи свої емоції і свій біль, який виливається в кожному слові, в кожному рядку. За словами Оксани, ці вірші трансформувалися у спільний благодійний проєкт – у моновиставу Венери Ібрагімової. Ця вистава з реальною історією реальних людей з України, які вже 10 років живуть в полоні жорстокості, горя і відчаю. Головні герої вистави – українська жінка, яка безмежно любить і чекає на повернення свого коханого, та український чоловік, який знає, за що і за кого бореться, бо він на своєму місці, на своїй землі. Прем'єра відбулася 24 лютого цього року у Ванкувері. Я вже давно не отримала від тебе повідомлень. Не чула твій голос. А мені так хочеться почути твоє звичне. Привіт, пташечко. Як ти там? Що робиш? А я тобі відповім. Сьогодні, наприклад, милувалася заходом сонця. Я думала про тебе. Чи бачиш ти, що зараз на вулиці? День чи ніч? А вчора я смакувала морозиво. І теж думала про тебе. Чи маєш ти там хоч крихту хліба? А сьогодні я обирала, яку вдягнути сукню. Коли я сиділа в залі, у мене все тремтіло всередині. Я навіть забувала, як треба дихати. І я весь час, коли Венера читала вірші, я їх шепотом говорила. І є таке відео, де я записую її виступ і говорю слова цього вірша на 3 секунди раніше, ніж вона. І це настільки розривало душу, я боялася розридатися на весь зал. Я весь час себе щипала за руки, за ноги, щоб не, ну, відволікатись, і щоб мені боліло зверху, а не всередині. І мене дуже порадувало, настільки люди тепло прийняли цю виставу. Весь зал встав і аплодував стоячи.
У мене тремтіли руки і ноги, мене вивели на сцену, я не знала, що говорити. Після того, як Венера читала мої вірші, я вперше почула, що хтось їх читає зі сцени, ну хтось інший, ще й так професійно, настільки глибоко, настільки емоційно, тепло, щиро. Я думала, мені душу порве всередині. І апогеєм було, коли з залу вийшла жінка, рідний якої теж був в полоні, і вона почала дякувати, цілувати наші руки і говорити, що це надзвичайно, що вона вперше в Канаді почула, що піднімають цю тему військовополонених. Оксана говорить, що редагувала текст 3 місяці, тому що морально було важко. Коли ти читаєш і згадуєш всі ці моменти, тебе просто розриває на частини. І щоб хоч якось відволіктися, не плакати, не втратити розум, я ходила в'язати сітки, маскувальні сітки з жінками, які переселенки з окупованих територій, зараз вони в Києві. І я з ними, от ми в церкві збиралися, в'язали, співали, спілкувалися. І це теж була психологічна розрядка. Потім я поверталась, знову сідала, знову редагувала, знову ридала. Їхала в госпіталь до хлопців, годувала їх, допомагала, просто розмовляла. Оксана також говорить, що помічає втому у людей від війни. Але ця вистава варта того, щоб прийти, послухати і побачити акторську гру і відчути не тільки страждання, але й щиру любов. Сама Венера незадовго до війни готувала в Україні комедійну п'єсу і про воєнну тематику навіть і чути не хотіла. Але, як зазначила сама режисерка, доля іноді сама призначає нам стежку. І коли у Ванкувері отримала запит щодо підготовки моновистави, погодилася. За її словами, люди з Маріуполя, які відвідали виставу, сказали, що то був для них певний терапевтичний момент, після якого легше піднятися і йти далі. Якщо чесно, перед прем'єрою в мене було таке, знаєте, відчуття, чи зможу я? Чи зможу я це пережити? Бо так мені важко читалося, так мені важко писалося. І я думала, як я переживу цей момент, цю виставу. Ми зустрілися з Оксаночкою, обійнялися так, обмінялися енергіями, надихнулися. Я розмовляла зі своїм професором з університету театрального, поділилася, що відбулося після прем'єри і що відбулося під час прем'єри. Я розповіла, що я плакала на сцені, в залі всі плакали. Він мене відчитав, що як ти можеш, це не професійно плакати на сцені, що не можна так зливатися зі своїм персонажем. Ну, ви знаєте, я вже і Оксані говорила, і Світлані говорила. І всім говорила, що скільки років грала мавку в лісовій пісні, і вважала, що це важка вистава для мене. Бо я переживаю, переживала все це. А виявилося, що ні. Виявилося, що моновистава в полоні 100 разів більше для мене було важче це все проживати. Маючи акторську і режисерську освіту, Венера наважилася на написання вистави. Адже впевнена, що про цю жахливу російську війну потрібно нагадувати людям кожного дня. Фотовиставка «Очі Маріуполя» зібрана і створена Анастасією Дмитрук на основі одноіменної книги. Проєкт присвячений захисникам міста Маріуполь та Азовсталі з метою показати світу, що захисники України – це не уявні бойові одиниці, а цілком реальні живі люди, які сьогодні захищають безпеку всього демократичного світу. Шановні радіослухачі, ви слухали розмову з українською режисеркою Венерою Ібрагімовою та поеткою Оксаною Гурською, які презентуватимуть моновиставу «В полоні» 26 травня в домівці Українського національного об'єднання в Монреалі. Квитки можна придбати на сайті Eventbrite або на вході. 100% прибутку від квитків передається на допомогу сім'ям військовополонених та на програму реабілітації дітей військових в проєкті Maple Hope Foundation. Люди, приходьте на виставу в полоні, бо це буде грандіозна подія, яку треба бачити, чути, відчути серцем, доторкнутися до того, що народилося в люблячому серці,
це окрилить вас, це спонукає до продовження вашого шляху життєвого. І, можливо, на цьому шляху ви віднайдете якісь нюанси, якісь моменти, які до цього були вам невідомі. Підтримуйте Україну, будьте разом з нами. Це надзвичайно важливе, тому що об'єднані люди, об'єднані українці в усьому світі зможуть перемогти зло. Це наша перемога, і вона незабаром буде. Віра, надія і любов нехай живуть в наших серцях. Шановні слухачі, приходьте, будь ласка, на нашу виставу, на наш показ, на нашу презентацію. І також допоможіть нам достукатися до тих, хто може щось змінити. Поки ми живі, поки ми щось можемо робити, приходьте і допоможіть нам звільнитися від полону. З нагоди 10-річчя створення полку спеціального призначення Національної гвардії України «Азов» гурт «Без обмежень» презентував нову ідею-роботу на пісню «Героям». Ця зворушлива композиція записана в співпраці з 12-ю бригадою спецпризначення НГУ «Азов», стала справжнім гімном мужності та незламності українських воїнів. Послухаємо. Брате, скажи, як тебе звати? Брате, згадай, чи ми ще солдати? Чи наша земля ще є під ногами? Чи бачиш у снах ще посмішку мами? Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Брати, не майте страху, ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть напів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Хто бажає отримати більш детальну інформацію про події української громади Монреалю, завітайте на сайт українського часу за адресою ukrainiantime.com. Український час – це ваша радіопередача. Шановні радіослухачі, якщо ви маєте питання чи пропозиції щодо програми «Український час», просимо звертатися до продюсера на число телефону 514-620-94-94.
Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це команда лікарів-професіоналів, які люблять свою справу і намагаються перевершити всі очікування в своїх пацієнтів. Доктор Тарас Конанець отримує справжнє задоволення від того, що його пацієнти матимуть прекрасний досвід під час кожного візиту до його офісу. Доктор Конанець разом з його командою працюють з душею, дбають про ваш комфорт і цінують ваш час. Кабінет доктора Конанця міститься на розі Шербрук і Гай. Телефон 514-842-7311. Стоматологічна клініка Drum & Dental Group – це передусім клініка для всієї родини, для тих, хто обирає діагностичні і лікувальні процедури, основані на використанні високих технологій і сучасних наукових розробок. Гасло доктора Тараса Конанця – здоров'я і краса понад усе. Українське національне об'єднання відділення Монреалю – суспільно-політична організація. Виникла 90 років тому, у 1931 році. УНО веде широку культурно-освітню діяльність та надає фінансову допомогу проєктам у громаді. Від початку війни УНО Монреаль підтримує активну участь у організації та підтримці української громади як у Монреалі, так і в Україні. При УНО в Монреалі діє організація Україно-Канади імені Ольги Басараб. В Монреалі діють репрезентативні ансамблі, танцювальні ансамблі імені Петра Маронджака, самодіяльний театр «Стожари», Монреальська літературна студія та нова серія «Культура єднає». Українське національне об'єднання запрошує українські патріоти до співпраці. Слава Україні! Героям слава! Шановні радіослухачі, щорічно у 3-й четвер травня українці відзначають Всесвітнім днем вишиванки. Понад 200 людей, які були одягнуті у вишивані сорочки, вийшли на вулиці Сент Кетеринс в Монреалі 16 травня, щоб підкреслити свою ідентичність та незламність у війні. Півторакілометрова хода починався з вулиці Гай і закінчилася на площі Філіпс Сквер. У звичайному порядку промови розпочалися з молитви, яку виголосили священнослужителі Української православної та католицької церков. Новообрана голова Монреальської асоціації сприяння розвитку культури імені Святого Володимира Ольга Онищенко підкреслила, як вишиванка об'єднує нас як народ. Ниточка вишиванки тягнеться невидимо між нами всіма, і коли вона торкається наших вишиванок, вона розквітає надзвичайними кольорами, надзвичайними мотивами. Це величезна і цікава розповідь про наше минуле, про буття, про наше майбутнє. Кожна квіточка, кожен листочок на наших вишиванках знає все про нас. І завдяки цьому ми тримаємося, завдяки нашим традиціям, ми йдемо далі, ми віримо в наше майбуття і ми віримо в нашу перемогу. Почесний консул України в Монреалі Евген Чолі зазначив, що цей день особливо підкреслює спільне прагнення українців зі всього світу захищати українську культуру та ідентичність. It is today the most recognized symbol of the Ukrainian identity. Today this is particularly important when Russia is denying the existence of the Ukrainian nation. Ми мусимо бути значно більше змобілізовані і значно більше працювати і значно більше бути жертовними з нашими грішми, як ми хочемо тої перемоги. Нам треба молитися, нам треба працювати і нам треба жертвувати багато наших фондів, щоб Україна могла якнайскоріше остаточно і раз на все перемогти і тим самим запевнити мир і стабільність. Михайло Швець, голова провінційної ради Конгресу українців Канади, організатор цього заходу, завершив цю подію наступним прощальним словом. Шановна громадо, вашою присутністю сьогодні, це є для нас доказом вашої любові до українського народу. Чи ви тут приїхали пару днів тому, пару місяців тому, пару років тому,
ви всі українці. І наша українська родина вміє прославляти Бога, наша українська родина вміє шанувати своїх героїв. І я вам дякую за вашу присутність сьогодні. Шановні радіослухачі, ви слухали репортаж про участь у ході у вишиванках у Монреалі, яка мала особливий характер у зв'язку з війною в Україні. This is your community-minded station, CFMB Radio Montreal. Добрий вечір, шановні радіослухачі, перед мікрофоном Ліна Гаврилів. Пропонуємо вашій увазі новини з України, основні теми сьогоднішнього випуску. Блінкен у Києві. Держдеп відповів Пекіну. Мирне рішення в Україні єдине. Російська Федерація має звідти забратися. Яка ситуація на Харківщині? День вишиванки. Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав з візитом до Києва та заявив, що американська допомога вже на підході, і вона матиме вирішальне значення на фронті. Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським він зазначив, що частина допомоги вже прибула в Україну. Згодом надійде ще більше. «Ми сповнені рішучості разом з багатьма іншими партнерами України переконатися, що ви досягнете успіху на полі бою», – сказав він. Блінкен віддав належне стійкості України та силі та лідерству Зеленського. Він зазначив, що сильна, вільна та успішна Україна – це найсильніша відповідь Путіну. Зеленський подякував Блінкену за пакет військової допомоги, який минулого місяця ухвалив Конгрес. Він додав, що важливо якомога швидше доставити зброю. Зеленський також розповів про головні потреби країни та зазначив, що найбільший дефіцит – це протиповітряна оборона. Він окремо наголосив, що додаткових систем ППО потребує зараз Харків. Блінкен відвідує Україну вже вчетверте після початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому 2022 року. Високопоставлений чиновник США, який подорожував із Блінкеном, сказав журналістам, що метою візиту є потужний сигнал підтримки українцям, які переживають дуже важкий момент через боротьбу на Східному фронті та новий наступ росіян на Харківщині. Пекін не може прагнути покращення відносин з іншими країнами світу, водночас підживлюючи військову машину Кремля. Про це під час брифінгу заявив заступник речника Державного департаменту Ведант Патель у четвер 16 травня. Китайська Народна Республіка не може сидіти на двох стільцях. Ви не можете бажати подальших хороших, міцніших, поглиблених відносин з Європою та іншими країнами, водночас продовжуючи підживлювати найбільшу загрозу європейській безпеці за довгий час, заявив Пател, зауваживши, що це позиція не лише США, а й партнерів з Великої Сімки, НАТО та ЄС. Підживлення оборонно-промислової бази Росії Китайською Народною Республікою загрожує не лише безпеці України, але й європейській безпеці. І Пекін не може досягти кращих відносин з Європою, продовжуючи підтримувати щось подібне, додав Пател. Цими днями Китай з дводенним візитом відвідав Володимир Путін. Як раніше повідомляв «Голос Америки», після переговорів з Путіним китайський лідер Сі Цзіньпінь заявив, що обидві сторони погоджуються, що політичне розв'язання проблеми України є правильним напрямком. «На погляд США, рішення єдине. Росія має піти з України», – заявив під час брифінгу у четвер Пател. На Харківщині військам Росії вдалося просунутися вглиб на 10 кілометрів, повідомив у розмові з журналістами у п'ятницю 17 травня президент України Володимир Зеленський. Водночас, за його словами, їм не вдалося дістатися основних ліній оборони, лише першої. Він додав, що наразі війська Російської Федерації приблизно там і залишаються. Те, що армії Російської Федерації вдалося прорвати кордон у Харківській області, Зеленський пояснив нестачею засобів ППО –
та 8-місячною затримкою у постачанні зброї від партнерів, пише РБК Україна. Утім, за його словами, наразі силам оборони України вдалося стабілізувати росіян там, де вони зараз знаходяться. Наразі на Харківщині діють потужні бригади. Кілька напрямків у регіоні посилили окремими батальйонами, наголосив він. Втім, основна ціль військ Російської Федерації на Харківщині – захоплення Вовчанська, а також зони у 10 кілометрів від кордону, наголосив Зеленський. Вранці 10 травня сталося те, що вже тривалий час анонсувала українська влада і західні експерти. Росія фактично відкрила новий фронт. Її війська перетнули кордон на Харківщині і почали просуватися до обласного центру. Станом на ранок 17 травня ситуація у Вовчанську контрольована, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні. Водночас бойове зіткнення триває в районі населеного пункту Стариця. Загалом на Харківському напрямку тривають заходи з посилення оборонних позицій та покращення тактичного положення, додали у Генштабі ЗСУ. Дорогі друзі, продовжуємо новини з України. Росія не має достатньої чисельності підрозділів, щоб здійснити серйозний прорив у прикордонні Харківської області, заявив у четвер, 16 травня, головнокомандувач Об'єднаних збройних сил Північно-Атлантичного альянсу НАТО в Європі Крістофер Каволі. Генерал додав, що підтримує близькі контакти з українськими колегами і впевнений, що Збройні сили України утримають свої позиції в регіоні. Головнокомандувач додав, що союзники пришвидшили постачання Україні великих партій допомоги після того, як США схвалили виділення значних обсягів фінансування для підтримки Збройних сил України. Втім, інший посадовець Альянсу, голова військового комітету НАТО Роберт Бауер, застеріг, Росія набагато швидше збільшує виробництво озброєнь, ніж країни Європи та Північної Америки, зауважує Reuters. У четвер, 16 травня, президент України Володимир Зеленський відвідав Харків і провів там засідання ставки Верховного головнокомандувача на тлі наступу російських військ у прикордонні. Президент Російської Федерації Володимир Путін заявляє, що сили Російської Федерації не мають намірів захопити українське місто Харків. При цьому Путін звинувачує Україну в нинішній ситуації на Харківщині. Що стосується того, що відбувається на Харківському напрямку, це теж їхня вина України, тому що вони обстрілювали і продовжують, на жаль, обстрілювати житлові квартали прикордонних територій, включаючи Белгород. І я говорив публічно, що якщо це буде продовжуватися, ми змушені будемо створити зону безпеки, санітарну зону, заявив він. Гуманітарна координаторка ООН в Україні Деніс Браун засудила російські удари по Херсону і Харківській області, внаслідок яких постраждали цивільні жителі. Браун закликала Росію дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Необхідно убезпечити мирних мешканців, домівки, школи і лікарні. Вони не мають бути мішенню, наголосила вона. Попри докази і свідчення, Москва від початку повномасштабного вторгнення заперечує цілеспрямовану атаку на цивільних. Україна зробила все інструментально і операційно, щоб у червні в Євросоюзі Україні відкрили перемовини. Як передає «Укрінформ», про це президент Володимир Зеленський розповів під час зустрічі з представниками ЗМІ, повідомляє прес-служба Офісу президента. Залишилася тільки політика. Інструментально і операційно ми зробили все, щоб у червні в ЄС відкрили Україні перемовини. Я думаю, що там все вийде. Навіть складні партнери сьогодні стали трішки простішими. Ми активно з ними працювали, зазначив президент. 16 травня в Україні відзначають День вишиванки. Усе почалося зі студентської акції в Чернівцях близько 20 років тому, а потім перетворилося на загальнонаціональне свято. Після початку повномасштабної війни українці стали більше цікавитися історією взагалі і історією одягу, зокрема. За останні роки вишитий одяг став частиною повсякденного образу багатьох – від політиків, блогерів до школярів і студентів. Ринок стилізованих вишиванок в Україні набув небачених до цього масштабів. З етнообразами експериментував, мабуть, кожен український бренд. У День вишиванки культуру українського традиційного вбрання вшановують як в Україні, так і за кордоном.
Одягаючи вишиті сорочки, дипломати і політики бажають Україні перемоги у війні. Посолка США в Україні Бріджіт Брінк відзначає це свято разом з іншими послами країн Великої Сімки. Сьогодні країни G7, міжнародні партнери та українці всього світу відзначають цей прекрасний символ національної спадщини України, написала представниця США. Шановні радіослухачі, ви слухали новини з України від українських служб BBC, Голос Америки, Радіо Свобода, Уніан, Дзеркало Тижня, Українська Правда, Німецька Хвиля, Еспресо ТІВІ, Укрінформ. Шановні радіослухачі, пропонуємо вашій увазі авторські пісні «Сильної» від Христини Андронатій, яка прибула до Монреалю у 2022 році з міста Львів. До повномасштабного вторгнення Христина була вокалісткою у кавер-групі Prime Bad, а тут у Монреалі Христина розпочинає нову гілку своєї творчості з авторським проєктом «Солода». Вітаємо з випуском цієї пісні і бажаємо успіхів у новому музичному проєкті. Я сильною буду тобі обіцяла. Вітання усім слухачам! З великим трепетом хочу представити свою авторську пісню «Сильною», яка була написана за тиждень до благодійного концерту Дня Святого Валентина, який відбувся в соборі Святої Софії. Цієї безсонної ночі я задала собі питання. Любов в умовах війни. Яка вона? І відповідь прийшла цією піснею. Я запропонувала організаторам Оксані Сеньків та Ользі Онищенко включити пісню в програму, і вона була виконана в акустичному варіанті під супровід Дмитра Андронатія. Мій талановитий друг Іван Шалкевич, який зараз в Україні, в моєму рідному місті Львів, зробив чудове аранжування. Також незабаром буде зняти відео за допомогою Євгена Кравченка, тому запрошую слухати, коментувати, критикувати, захоплюватись, підтримувати українське, відвідувати благодійні концерти та донатити. І найголовніше – не стати байдужими. Тому що наші титани, чоловіки та жінки потребують щоденної підтримки. І ми не можемо, не маємо права стояти осторонь. Фіранки закриті, холодна як кава, яку я для тебе без цукру зробила. На ганку в досвіта я губи кусала, сиджу на канапі безсильна чи сильна. Для тебе, мій милий, я сонця прохала. Я сильною буду тобі обіцяла. В дрімоту впадала, шукала, гукала. Я полум'ям туги палала, згорала. Обійми пахучі, солодкі, бускові, розбите люстерко та запах. Пахучі, солодкі, вискові, розбите люстерку та запах.
Після смерті близької людини на плечі родичів лягає не тільки біль втрати, але і безліч організаційних питань, які потрібно вирішити в максимально короткі терміни, щоб гідно поховати покійного. Однак не кожен в такий складний період може впоратися з цим завданням. Полагодьте усі справи заздалегідь. Співчуття, людяність, достойний обряд при солідному забезпеченні всім необхідним вам гарантують працівники похоронної фірми «Лізі Спас Меморія». А ціни різноманітні, вони доступні для всякого бюджету. Ласкаво просимо, похоронна фірма «Лізі Спас Меморія». Кожне життя важливе. Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Ви слухайте релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». Христос Воскрес і смерть смертю, смерть подолав, і тим чорного життя дарував. Христос Воскрес! При мікрофоні Симон Куклевський. Дорогі брати і сестри у Христі! 2 тижні тому ми святкували свято свят Пасхи Господньої. З цієї нагоди пропонуємо послухати великодні послання митрополита Київського і всієї України Епіфанія та почути про роль церкви під час війни. Розпочнемо з інтерв'ю з блаженнішим Епіфанієм, яку веде журналістка Радіо Свобода Власта Лазур. Ми з вами записуємо це інтерв'ю перед Великоднем. Моє перше питання полягатиме в тому, як, з вашої точки зору, змінилася роль і функції церкви під час війни? Бо вони не могли не змінитися, мені здається. Це справді, ми вже втретє зустрічаємо світле, радісне свято Воскресіння Христового під час Великої війни. Після повномасштабного вторгнення, бо ми живемо в стані війни практично вже більше 10 років. Хоча ми говоримо, що ця війна триває не одне століття, тобто боротьба триває, але після повномасштабного вторгнення ми таки ведемо відлік часу. І справді ми опинилися в таких складних умовах. І церква, яка відіграє важливу роль в житті українського суспільства, теж підлаштовується під реалії цієї війни. Тобто вона є тим інструментом, який підтримує зараз українське суспільство, підтримує найперше духовно. Ви думаєте, підтримує? Так, звичайно, підтримує, бо не тільки суспільство, але і українське військо. Бо протягом цього часу був прийнятий відповідний законопроект щодо військового капеланства. Бо ми бачимо і відчуваємо, і чуємо від наших військовослужбовців великий запит, духовний запит. Якщо, наприклад, немає в певному підрозділі військового капелана, то до мене дуже часто навіть військові, коли я бачуся з ними, вони просять, що ось нам не вистачає капелана одного, наприклад, там в бригаді, дайте нам ще капеланів. Тобто є такий великий запит на духовну підтримку. Бо, звичайно, що там на передовій під час війни дуже складно нашим військовим, а особливо, коли він перебуває там тривалий час, то духовно це важко, морально важко. Тому потрібна така підтримка, підтримка священнослужителя. Тобто протягом цього часу ми намагаємось підтримувати українське суспільство не тільки духовно, але і матеріально. Бо практично всі наші громади помісної Української Православної Церкви, а зараз ми налічуємо приблизно 9 тисяч релігійних громад, всі вони стали такими малими гуманітарними хабами, які збирають гуманітарну допомогу, роздають її, допомагають. Тобто кожна парафія зараз збирає там кошти на дрон, надсилає військовим різну допомогу. Тобто ми не тільки молимось і дбаємо про духовне, але і робимо все від нас залежне для того, щоб підтримати навіть і матеріально у цей непростий час українців, які особливо постраждали на окупованих територіях, які змушені були покинути свої домівки, втративши все. Тому церква стає такою підтримкою в цей непростий час, щоб пройти ці випробування. Звичайно, що ми віримо в те, що ця війна завершиться перемогою, але потрібно щось робити. Звичайно, що ми робимо.
кожен на своєму місці, все від нього залежне. Але інколи, коли ми наодинці, це видається, що ми робимо мало. Ну, я задонатив там трішки, я допоміг щось, я взяв участь. Але коли ми збираємось разом, ми свідчимо, що ми робимо, тоді ми стаємо такою великою рушійною силою, яка здатна долати перешкоди, які зараз влаштовує нам країна-агресор. Бо на початку вони ж вважали, що візьмуть нас за 3 дні. Дорогі брати і сестри, Христос воскрес! Під собору Святої Софії Київської, тисячолітнього духовного осередку помісної Української Православної Церкви, від святинки Печерської Лаври, яка звільняється від ярма руського міра та повертається до свого істинно духовного покликання, від Михайлівського Золотоверхого Собору, символу духовної незламності нашого народу і вдячної пам'яті про українських героїв, надсилаю сердечні вітання з Великоднем. Нехай це світле вітання буде для нас нагадуванням про те, що світло завжди перемагає темряву, а життя незламне і вічне. Пасха – це не просто перемога життя над смертю, це також наріжний камінь нашої віри. Віру в можливість змін на краще, на нашу спільну силу та непереможність духу. Це свято підкреслює перемогу життя над будь-якими випробуваннями, нагадуючи, що найбільша цінність – це не лише здатність вистояти, але й можливість кожним новим днем знаходити сили для продовження шляху вперед, зберігаючи в серці надію та любов. Нехай воскреслий Христос принесе вам і вашим рідним надію та втіху, дарує сили та натхнення продовжувати йти вперед, незважаючи на усі перешкоди, бо воістину Христос воскрес! Ви слухали пасхальне послання митрополита Київського і всієї України Епіфанія. На цьому ми завершуємо релігійну рубрику «Благовісник Української Православної Церкви в Монреалі». У цей складний для України період ми особливим чином відзначили Великдень у третій раз. Звертаємося до Бога з глибокою вірою у те, що Ісус Христос захистить українську землю. Молимо за кожного солдата, за кожну сім'ю, яку розлучила війна, за щасливе майбутнє українського народу. Навіть у ці тяжкі часи ми відчуваємо радість Великодня, оскільки воскресіння Господа Ісуса Христа – це перемога добра над злом і вияв Божої любові до нас. Тому сьогодні ми особливо вдячні Богу за Його захист і підтримку. Нехай Господь благословить та береже наші родини, нашу громаду та всю Україну. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. А наша програма добігає кінця. Її для вас підготували і провели отець Ігор Куташ, Галина Ваверчак, Симон Куклевський, Наталя Федосєєва, Ліна Гаврилів та Оксана Шак. Особливо подяку родині Демартей та фірмі «Лезеспас Меморіа». Український гурт «Говей» випустив нову пісню «Кріп». Вона походить від рослини «Кріп», що свідчить перший рядок пісні. «Посіяла зелень кріп, бо він мені сходить. Люблю того козаченька, що до мене ходить». Гурт не надав жодного опису до нової пісні. Лише солістка Катерина Павленко опублікувала 2 рядки. «Світи, світи, місяченку, коло мого дому, що я сіяла з вечора, не каже нікому». Кріп є стилізацією ритуальної пісні «Веснянки», яких чимало у доробку гурту. Завершуємо нашу програму цією піснею. На все вам добре, шановні радіослухачі. Бажаємо вам удачі у ваших шляхетних справах. Дякуємо всім за увагу і до наступної зустрічі в ефірі. Разом ми сила, за нами перемога. Слава Україні! Героям слава!